Лист Микита, Іван Франко, пісня перша. Де дійшла весна прекрасна, многоцвітла, тепла, ясна, мов дівчина у вінку. Ожили луги, діброви, по ногам ру розмови і пісень чагарнику. Лев, що цар є над звірами, пише листи з печатками, розсилає на весь світ. Час настав великих зборів, найзійдесь до царських дворів, швидко весь звірячий рід. Ось ідуть вони юрбами, мов на відступ з корогвами, все, що виє, гавка, квака, лиш один був і не чує. В своїм замку знай ночує лис Микита, гайдамака. Ой, недаром він ховаєсь, знать сумління обзиваєсь, кривдив ти звірячий люд. Тим часом в своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірям суд. Перший вийшов вовк неситий, вийшов вовк неситий. Царю, каже, від Микити, вже мені хоч пропадать. Діток моїх б'є, кусає, а вовчицю обмовляє, так що й сором повідать. А й мене, хіба ж то чесно, як він хитро і облесно, мало гріб раз не ввігнав. Все було ще того разу, як я царського указу мировим суддею став. От до мене ввіг Микита. Вовче, справа знаменита. Штири барани ось тут, їм лишилася по батьку гарна частка поля в спадку. І на твій здаються суд. Бачиш, почали сваритись, ані руш їм поділитись, геометрів в них нема. Я веду їх всю юнетру, будь їм ти за геометру. Праця буде не дарма. Тішився я, нема що крити. Бачте, баранів мирити дуже я люблю над все.